Вітаю вас на телеканалі ЗЕТ. В ефірі «На часі» підсумки сьогодні у випуску про таке. Життєво необхідне обладнання міські лікарні отримали ще партію кисневих концентраторів. Деталі вже у випуску. У Запоріжжі чоловік стріляв із рушниці біля житлових будинків. Подробиці за мить. Новорічне диво власними руками. Як запорізькі школярі прикрасили своїми іграшками міські ялинки – далі у випуску. Більше тисячі нових випадків коронавірусу виявили в Запорізькій області цієї доби. Найбільше хворих – в обласному центрі 412, в Енергодарі – 92 та у Бердянську – 89. Зареєстрували 12 летальних випадків, з них 8 людей – жителі міста Запоріжжя. Загальна кількість інфікованих у регіоні наближається до 46 тисяч. Натомість у державі за 24 години плюс майже 13 тисяч пацієнтів. Усього за час пандемії в Україні діагноз коронавірус отримали більш ніж 944 тисячі людей. У МОЗ повідомили, на ранок 18 грудня у державі заповнено майже 42% місць у лікарнях. Вільних ліжок з киснем на сьогоднішній ранок 22 тисячі 16 ліжок. Це цілком по всій країні. Зрозуміло, що ситуація різна в залежності від регіону. Ми дали змогу закуповувати нашим лікарням лікарські засоби, які не входять до національного переліку лікарських засобів. Ці зміни дозволять оперативно здійснювати закупівлю в регіонах України лікарських засобів для лікування COVID-19. Запорізькі лікарні отримали ще півсотні додаткових кисневих концентраторів, придбаних за кошти міської скарбниці. Зокрема, лікарня номер 7 забезпечена необхідним киснем на 100%. Для боротьби з коронавірусом для цього медзакладу придбало обладнання на більш ніж 11 мільйонів гривень. Більше розповість Анна Крамаренко. Лікарня номер 7 визначена як один із опорних медзакладів для надання допомоги хворим на коронавірус. Нині тут лікуються 57 пацієнтів із COVID-19. Є з пневмоніями. Майже всі, хто потрапляє сюди, потребує кисневої підтримки. Для цього тут обладнані 70 точок централізованої подачі кисню. Проводяться роботи з облаштування ще 34. Раніше було проблемою те, що замерзали редуктори, якими подається кисень. Тепер цього недоліку тут позбулися. Предложили такое, наши технические работники сделали такое предложение, расположить эти редукторы в помещении. И вот их перенесли в помещение, теперь эта проблема замерзания и выхода из строя редукторов отпала. Надо так сделать во всех больницах. Мы технически посмотрим. Да, с департаментом отработать, чтобы мы везде посмотрели, где редуктор можно перенести с улицы в помещение, что решит тоже вопрос обмерзания, конечно, системы. Кисень лікарням постачає Запорізький автогенний завод. Також у цій лікарні 75 10-літрових кисневих концентраторів. Це обладнання допомагає пацієнтам дихати. Одягається масочка. Це нам діло, да? І отак от дишок. Так. Здесь у нас нужен об'єм где-то 6 літрів. Такий приємлемий. І все. Апарат готов к работе. Завдяки цим додатковим концентраторам сьома лікарня тепер на 100% забезпечена киснем. Сьома лікарня, яка приймає на 130 ліжок, забезпечення киснем в неї 130%. Більш ніж необхідно. За кошти місцевого бюджету додали кріоциліндр, це ємкість під кисень. Ну, це взагалі, ну, можна сказати, там цистерна бочка, але без якої вся система киснева на повну потужність працювати не може. Сьома лікарня по кисню забезпечення. Володимир Буряк дав доручення не зупинятися на 80%, як то кажуть Міністерство охорони здоров'я, ми підемо далі. І всі будемо намагатися, де це технічно можливо, зробити 100% забезпечення централізованим киснем наших ліжок. Де це неможливо технічно, буде стояти кисневий концентратор. Запорізькі лікарні отримали ще 50 додаткових кисневих концентраторів, придбаних за кошти міської скарбниці. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбук написав міський голова Володимир Буряк. Зазначив, також всі медичні заклади, де лікують хворих на коронавірусну інфекцію, продовжують роботу зі збільшення кількості точок централізованої подачі кисню.
Зокрема, в міських лікарнях номер 1 та номер 7 всі ліжко-місця, призначені для надання допомоги пацієнтам із COVID, вже забезпечені киснем. Наразі в лікарнях міста в наявності 227 апаратів штучної вентиляції легень, із них 125 високого класу, а також 226 кисневих концентраторів. До кінця року вони забезпечені засобами індивідуального захисту, дезрощеними та базовими медикаментами для лікування пацієнтів. Загалом на боротьбу із коронавірусом місто виділило вже понад 200 мільйонів гривень. Завдяки цьому придбали засоби індивідуального захисту, медпрепарати та додаткове медичне обладнання, зокрема апарати ШВЛ та УЗД, кисневі концентратори, монітори пацієнта та мобільні рентгени. Втім, проблем вистачає. Кошти за ковідним пакетом на зарплатню та доплати медикам надходять у Запоріжжя із запізненням. Міський голова вже двічі звертався до центральних органів влади у вирішенні цього питання. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ. Міжнародна допомога медикам. Представники посольства Об'єднаних Арабських Еміратів передали запорізьким лікарням захисні маски та 1,5 мільйона експрес-тестів для виявлення антитіл до коронавірусу. У Запоріжжі маски і тести вже отримали 5-та, 6-та, 9-та та 10-та лікарня, також медики Широкінської громади, Мелітополя та Приморська. Це стало можливим завдяки співпраці громадських активістів та Асоціації нацменшин у регіоні. Вони зустрілися онлайн із представниками посольства, де обговорили подальшу спільну роботу. У нас встреча будет с госпожой Аль-Каби, это жена посла Арабских Эмиратов господина Салима Аль-Каби в Украине. Она будет рассказывать о том, что как действительно существует работа, международная допомога до Украины. Арабские страны помогают многим странам, в том числе и Украине. Тому це подія важлива в двух аспектах. Перше, це допомога, це реальна допомога, тести, експрес і захисні маски. І вдруге, це відчуття того, що ми не сам на сам з цією проблемою, і ми спільно з усіма долаємо це. Заняття для освітян. У гімназії номер 27 відбувся семінар для керівництва навчальних закладів Вознесенівського району. На заході було презентовано внутрішню систему якості освіти закладу. Згідно із реформою галузі, така система зараз повинна бути у кожній школі. Наразі власними напрацюваннями поділилася заступниця директора Оксана Левченко. Вважають, її досвід допоможе створити якісну систему в інших закладах району. Ця система включає основні 4 напрямки нашої діяльності. Це освітнє середовище взагалі всієї школи, це оцінювання здобувачів освіти наших учнів, оцінювання педагогічних працівників нашої гімназії, взагалі всіх закладів загальної середньої освіти, а також управлінські процеси. Ми дуже активно залучаємо і батьківську громадськість, і здобувачів освіти, і всіх зацікавлених осіб у наданні якісних освітніх послуг нашої гімназії. Будемо працювати по-новому, уже з дітьми, по аналітики своєї учебної діяльності, по аналізу не тільки учебної, воспитательної діяльності, укріплення матеріальної бази в цілому. І, звісно, доводити до сведення родителей, дітей, учителів, ну, як підспор'я для движення вперед. Після подій, що відбувалися в облраді 17 грудня, активісти та деякі депутати вийшли на мітинг під стіни обласної ради. Кажуть, занепокоєння тим, що сталося у сесійній залі після того, як було оголошено про перенесення засідання. Нагадаємо, частина депутатів, які були не згодні із обранням Віталія Боговіна головою обласної ради, провели альтернативну сесію. Несмотря на закон, регламент и конституцию, люди ночью собрались. Да? Есть же уже действующий руководитель в реестре, со всеми службами согласованный, в кабинете. Закрыл сессию вчера, открыл и закрыл, все. Они после этого собираются и проводят свою якобы легитимную, по ихнему мнению, сессию. Замов каких-то выбирают, хотя это абсолютно не предусмотрено никаким регламентом. 3 замов якобы они выбрали, да. Ну, естественно, людям не понравилось то, что вот этот союз ОПЗЖ, да, и солидарности так вот явно вчера проявился. Конечно, никому не нравятся братья Кальцевы, которые всем этим рулят, да. Никому не нравятся те слуги народа, 4, вы знаете, да, которые предали все. Мы зараз тут зібрались, тому що в Запоріжжі на сьогоднішній день хотіли зробити сепаратистський переворот. Кальцев і його команда з ОПЗЖ хотіли зробити переворот, зробити тут ЗНР. Ми вимагаємо
вимагаємо дійсно прийняти вольове рішення, об'явити, що ми на сьогоднішній день тут Україна, зібрати всіх патріотів під нашим гаслом, під облрадою, що ми за Україну. Всіх предателів, які дійсно там депутатів, які запродались ОПЗЗшникам, привести до якогось покарання. Згодом до мітингувальники вийшов і сам голова обласної ради Віталій Буговін. Заявив, що до подій, які відбувалися в облраді 17 грудня, вже звернувся із заявами до поліції, прокуратури та СБУ. Зазначив, жодних переворотів у Запорізькій області не буде. Не було проголосованого якогось голову обласної ради, ще одного, проголосованого якихось заступників, замів заступників і так далі, і так далі. Це те, що ми на сьогодні бачимо. Дякуючи правоохоронним органам, ми подали всі відповідні заяви в СБУ, в прокуратуру, в ГУНП. Я їм ще раз хочу всім подякувати, всі включилися. Справи заведені в ЄРДР. На сьогоднішній день ГУНП вручає всім підозру, але нікого знайти поки що не можуть. Не буде тут ЗНР, не буде тут ОПЗЖ, не буде тут Руського міра, тут буде Україна суверена, така, як і була. Також на сайті облради з'явилася офіційна заява щодо зібрання 17 грудня, яке відбулося за участі депутатів трьох політичних сил. Зазначено, що результати проведення зборів та їхнє документальне оформлення не мають юридичного значення. Виконавчий апарат облради забезпечує діяльність у відповідності до регламенту роботи Запорізької обласної ради та законів України. Новим головою Запорізької облдержадміністрації призначено Олександра Старуха. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. До цього саме 16 грудня кандидатуру Олександра Старуха погодили на засіданні уряду. Серед пріоритетів роботи він назвав протидію поширенню коронавірусу, бюджетні та кадрові питання. Нагадаємо, у 2008-2010 роках Олександр Старух вже очолював Запорізьку обладміністрацію. Напередодні новорічних свят надзвичайники нагадують громадянам про правило пожежної безпеки. Ялинку не можна встановлювати поблизу нагрівальних приладів, не прикрашати новорічне дерево ватою, папером, іграшками із пінопласту та іншими легкозаймистими предметами. Окрім цього, не залишати гірлянди вімкненими на ніч або коли вдома нікого немає. Перевіряти справність електричної прикраси, щоб не було зовнішніх пошкоджень. Не палити бенгальські вогники у квартирі. Купувати лише сертифіковані петарди та фейерверки. На упаковці має бути адреса виробника, тип виробу та інструкція щодо користування. Якщо людина все ж таки отримала опіки, лікарі нагадують, необхідно правильно надавати домедичну допомогу. Треба негайно зупинити контакт з джерелом опіку, обробити рану прохолодною водою чи водою кімнатної температури протягом 15 хвилин. Не обробляти уражену поверхню жодними кремами чи жирними речовинами. Необхідно зняти будь-який одяг або прикраси, що знаходяться поблизу ділянки опіку, але не чіпати речей, які прилипли до ураженої шкіри. Прикрити уражену ділянку стерильною пов'язкою, можливо, дати потерпілому випити води. Тир просто неба. У Дніпровському районі затримали нетверезого 35-річного чоловіка, який стріляв із рушниці недалеко від житлових будинків. Свій вчинок пояснив бажанням розважитись. Для компанії запросив товариша. У порушника виявили дозвільний документ на зброю та 5 гільз. Патрульним чоловік зізнався, що вже не вперше влаштовує тир просто неба. І запевняв, що нікого не хотів травмувати. Тепер на стрілка чекає штраф і конфіскація зброї. На команди поліцейського він відреагував, все поклав. Надалі патрульні з'ясували, що в нього є дозвільні документи на зброю. Обидва чоловіки перебували з ознаками алкогольного сп'яніння. В діях чоловіка вбачається як хуліганські дії, так і стрільба в неустановлених місцях. А далі у нашому дайджесті коротко про надзвичайні події в місті та регіоні.
У Бердянську рано вранці загорівся мотор на відсік легковика БМВ. Вогонь рятувальники загасили за 45 хвилин. Під час пожежі ніхто не постраждав. Причина займання встановлює слідство. Поліція розшукує свідків ДТП, що сталося 16 грудня поблизу села Дорожнянка у Гуляпільському районі. На трасі водій ВАЗу не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя та перекинувся. Від отриманих травм кермувальник помер у лікарні. Зараз поліція з'ясовує усі обставини та шукає свідків аварії. У лісосмузі поблизу вулиці Північне шосе затримали двох чоловіків, які без дозвільних документів пиляли дрова. Порушникам загрожує штраф або арешт до півроку. Про нове обладнання у міських лікарнях та хто став новим головою облдержадміністрації. Такі новини було у першій частині нашого випуску, і ми продовжуємо. 19 грудня на телеканалі ЗЕД стартує марафон «Твори добро». Що чекає на глядачів, розкажемо далі. Новорічне диво власними руками. Як запорізькі школярі прикрасили своїми іграшками міські ялинки – далі у випуску. Безпека над головою. У Запоріжжі триває кронування дерев та ліквідація сухостою. Підрядники працюють у всіх районах міста. Де було чутно бензопили цього разу, розповість Яна Потоцька. Із звуку бензопили та падаючого гілля почався ранок на вулиці Немировича Данченка, що у Вознесенівському районі. Тут підрядники кронують дерева. Мешканці прилеглого будинку зазначають, неабияк чекали на ці роботи, адже деякі тополі становили небезпеку. Ну, упало у нас несколько веток на машину, було неприятно. Но, к счастью, не сильно пострадал транспорт, поэтому имели уже как бы предпосылки того, что необходимо действовать в направлении кронирования. Этим деревьям 40 лет, высота была вот выше 9-этажного дома, они были аварийными. То есть в любой момент рядом находится детская площадка. Постоянный проход жителей не только нашего дома, но и окружающих. И в любой момент они могли просто упасть. Цього разу підрядники кронують 4 дерева. У райадміністрації зазначають, подібні роботи виконують по всьому Вознесенівському району. У нас на території району вже четвертий договір ми закінчуємо. На цьому тижні плануємо закінчити його. По першому договору 76 дерев було, по другому 120 дерев, по кронування було 130 дерев. І цей договор 41 дерево, котре загрожувало, ну, дійсно безпеці мешканців Вознесенівського району. Згідно договору, щепу та гілля відвозять тепловикам у Шевченківський район задля нагрівання води. Яна Потоцька, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕД. Подарувати частинку свого тепла. 19 грудня на телеканалі ЗЕД стартує марафон добра. Наша команда підготувала багато незвичайних подарунків для дітей-сиріт та багатодітних родин. Вітатимуть малечу не лише в ефірі, але і особисто разом зі Святим Миколаєм. Як відбувалася підготовка до марафону та які добрі справи будемо робити, дивіться у сюжеті Євгенія Вартій. 19 грудня кожна дитина чекає на диво та подарунки. Тож відтворити святковий настрій і зробити по-справжньому добру справу вирішила і наша команда. У цей день працюватимемо на двох локаціях – у студії та з майданчику торговельно-розважального центру. Матеріали ми готували заздалегідь, і вони не лише про свято, а й про тих, хто чекає на диво щодня. Марафон присвячений Дню Святого Миколая – це таке тепле сімейне свято для дітей. Всі ми родом з дитинства і всі ми мріємо 19 грудня під подушкою знайти якийсь подарунок або хоча б цукерку. Я сподіваюся, що сьогодні, у цей день, 19 грудня, всі діти, незалежно від того, є в них родини або, на жаль, нема, тому що ми будемо присвячувати увагу і таким дітям, таким сім'ям. Хочеться, щоб всі знайшли краплинку тепла і щастя у цей день. На другій локації, що працюватиме у торговельно-розважальному центрі, гостей зустрічатиме Юрій Юрченко. Там у прямому ефірі виступатимуть запорізькі творчі колективи. А біля новорічної ялинки на дітлахів чекатиме Святий Миколай. Наші ведучі у прямому ефірі спілкуватимуться із гостями та розповідатимуть історії тих, хто нині взяв під опіку дітей, і тих, хто ще чекає на своїх батьків. Ми завітали до дитячих будинків і
дійсно вирішили привітати від Святого Миколая з цим святом всіх дітей. І у ефірі теж не забути про дітей, яким теж треба це свято подарувати і саме з телеекранів. Особливо на майданчику, де буду працювати я, у «Аврорі». Там з'являться запорізькі музиканти, які підготували свої творчі номери. Саме там, біля Великої Ялинки, буде Святий Миколай, який буде вітати всіх гостей на нашому ефірі, ну, вітати дійсно дітей, які будуть з нами саме під час телемарафону. Є великим ще ексклюзивом, що ми ще звернулися завдяки нашим волонтерам від Angels, ми звернулися до українських артистів, і вони ексклюзивно теж від себе привітають у ефірі всіх наших глядачів. Також чекатимуть на всіх смаколики та подарунки від наших спонсорів. Так, телеканал Z хоче не лише зробити добру справу, але й привернути увагу до інших питань дітей, які потребують батьківської опіки. Запрошуємо долучитися всіх глядачів до цієї благодійної справи. Ще є можливість і допомогти діткам, і надати подарунки. По-перше, хочу сказати, що на моїй пам'яті це вперше, коли регіональний запорізький телеканал виступає ініціатором проведення подібного благодійного марафону. По-друге, хочу подякувати нашим партнерам, які відкликнулися на нашу якусь таку добру справу. Це компанії «Аріста», компанія «Альтіор», компанія «А1». Також дякую торгово-розважальному комплексу «Аврора» за надання допомоги. Також хочу ще особисто подякувати благодійній волонтерській групі «Angels». Нагадаємо, марафон на телеканалі Z стартує 19 грудня о 10 годині ранку і триватиме 3 години. Долучитись до проєкту та зробити добру справу у цей день може кожен охочий. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Створити новорічне диво власними руками. Запорізькі школярі взяли участь у конкурсі на виготовлення кращої ялинкової прикраси. Діти самостійно виготовляли іграшки з паперу, скла та тканини. Всі разом вони створили більше 70 креативних виробів. Учасники конкурсу отримали подарунки. Переможницею стала авторка виробу «Санта-Клаус» Єлизавета Овсянікова. Вона навчається у 3-й гімназії. Однак зараз дівчинка хворіє, тож свою грамоту отримає пізніше. А от семикласник теж 3-ї гімназії Олександр Сухомлинський посів 3-є місце. Хлопець змайстрував цілий космічний корабель. Було не так уж та і складно. Працювали майже 3 тижні. Іграшки, створені дітьми, прикрасили ялинку в Олександрівському районі. Новорічне дерево майже на 90% вбране дитячими поробками. Кожен витвір має свою тематику. Там можна побачити різноманітні дзвіночки, цукерки і образи казкових героїв. Каждый из детей знает об этом, да, приходя сюда, можно похвастаться, можно посмотреть, то есть каждый видит, что эта игрушка не просто где-то валяется под столом, да, и не просто по участку, например, где-то лежит в администрации у чиновников, эта игрушка радует глаз жителей района. Казка мовою рухів. У Запорізькому муніципальному театрі танцю готуються до показу святкового новорічної вистави «Герда Такай». Подивитися спектакль можна вже цієї неділі, 20 грудня, у приміщенні театру «Молоді». На фінальному прогоні побував Артур Туркін. Твоє розуме плаща – це як холодний воздух. Посил – раз! Посил вже! Снігова королева з'являється на сцені у супроводі двох сніжинок. Всіх інших одразу охоплює неминучий холод. Та головна героїня тут, безумовно, Герда. Вона любить Кая як брата. Тож, коли його викрадає снігова королева, дівчина розшукує хлопця попри всі перепони. Цю роль виконує артистка балету Ганна Коцюбинська. Тут вона демонструє особливий ліричний стиль танцю. Мне очень нравится эта роль. Во-первых, мне очень нравится хореография. Постановщик у нас была балетмейстер Дарья Жура. В основном это деми-классика, классика. Она близка мне как стиль танца. Вот, поэтому одна из моих любимых героинь. Сюжет постановки загалом слідує за канвою самої казки, але, звісно, у власному баченні режисера. Та на відміну від театральної вистави, тут можна використати лише засоби хореографії.
Для себе, як лібретіст і як режисер, я вважаю, що Ганс Крістіан Андерсен написав Біблію для дітей в формі казки. Назвав її «Снігова королева», тому що всі знаки і символи виключно християнського характеру. І це і стало нашим вирішенням доторкнутися до цього літературного матеріалу в плані сценічного його відтворювання. Ми знаходимося на підмостках, глядач сидить в залі, ми на сцені, і між нами пролітає ангел під час вистави, і відбувається мистецтво. Подивитися казку-балет Герда Такай можна буде вже 20 грудня у приміщенні театру юного глядача. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал «Зет». Як направити листа Святому Миколаю у Запоріжжя? Зазвичай зробити це можна було на Хортиці, але через карантин доброму чарівнику довелося змінити адресу. Тепер Святий Миколай приймає листи у новорічному містечку біля Ковзанки на вулиці Перемоги. Там він знаходитиметься до 20 грудня. Пишуть йому листи не тільки діти, але й дорослі, прохають миру, злагоди та добробуту. Побажання можна залишити у чарівній скрині. Я хочу ляльку Анну, тому що в мене є Ельза, а Анни немає. Святий Миколай виконує бажання лише тільки тоді, коли кожен дорослий або дитина напише, до речі, в цей день дорослі стають дітьми. Я бачу це на власні очі кожного свята, кожного року, як дорослі стають дітьми. Тому мені пишуть листа, але не просять подарунки, а пишуть, які добрі справи вони зробили на протязі цього року від Миколая до Миколая, а Миколай вже вирішує, який подарунок принести. На цьому ми ставимо крапку. Я нагадую, завтра на телеканалі «Зет» у 10-й годині розпочнеться марафон «Твори добро». Він триватиме 3 години. Наша команда підготувала багато цікавого, тож не пропустіть. Я з вами прощаюсь. Вірте у дива і на все добре.